Привіт, друзі! Як минув ваш карантин? Закупилися трохи в онлайн-магазинах. Я знайшла знижки в усіх моїх улюблених брендів. А сьогодні хочу поговорити з вами, як правильно вимовляти їхні назви. Почнемо зі зручного взуття. Хто кращий – Nike чи Adidas? Це питання породжує чимало суперечок. Але беззаперечним є те, що в Америці звучить Nike. Це ім'я запозичили у грецької богині перемоги, яка в нас зветься Ніка. They killed each other for Nike? В Америці теж звучить інакше – Adidas, з наголосом на другий склад. Зате в Австралії це Adidas, як ми й звикли. Британці можуть казати і так, тут не прогадаєте. Buy you some Adidas. Також в Україні популярні. От тільки ніхто толком не знає, як їх вимовити. Я вам розповім. Це соконі, як sock on knee, шкарпетка й коліно. Крім кросівок, зручно гуляти і в кедах. Ви точно чули про конверси? А як ви вимовите оригінальну назву? Converse. Марка звучить як початок слова conversation, яке ви вже знаєте. Converse All-Stars, vintage 2004. І закінчуючи тему зручного взуття. Марка Ugi в оригіналі вимовляється навіть не як слово, а більше схоже на звук AG. Може звучати смішно, але і взуття це, чесно кажучи, не найсолідніше. AG, а в множині AX. Або AG, shoes. AG, shoes. Oh, actually, those are my Uggs. До кросівок посуватимуть джинси Levi's. Вам не почулося, це не Levi's, тим більше не Levi's, а Levi's. Levi's. Hey, you think that truck is full of jeans? Став хітом в Україні. Не лякайтеся, це дійсно H та M. Але між ними стоїть не три звуки and, а тільки два. H, N, M. My dad owns H&M. Те саме стосується різнокольорових цукерок. Виявляється, вони M, N, M. Майже як Eminem, yo. Eminem, Eminem. H&M часто розташовані біля не pool and beer, а pool and bear. У магазині, в назві якого є beer, бір, ви швидше знайдете пивко, ніж гарну футболочку, як у pool and bear. Усе популярнішими стають футболки з Мікі Маусом і Дональдом Даком, навіть серед дорослих. Родом вони з... Який вимовляється не Дісней, а Дізні. Так-так, ті атракціони вашої мрії живуть у Дізнейленд. Let's go to Disneyland. Disneyland is for children. Коли ми говоримо про бренди, важливо знати, звідки вони. Наприклад, це французьке слово. А тому на батьківщині вимовляємо L'Occitane, наголошуючи перший склад. Американізований варіант звучатиме L'Occitane. Італійський в англійській звучатиме Versace. Johnny Versace. У британській та американській англійській відрізняється не тільки Adidas, а... Так, ми вимовляємо як британці IKEA, а от за океаном кажуть по-своєму IKEA. IKEA, this is comfortable. IKEA завжди розташована так далеко, що туди їхати хіба що на машині. До речі, про марки машин. Так, це не BMW і не BMW. Бачите останню літеру? Це ж W. Так і кажемо BMW. BMW. Ще одна цікавинка. Не знаю, чому українці мовляють там «дж». Але й в Італії, звідки ця машинка родом, і в Америці ви почуєте «ламборгіні». Spaghetti, linguine, fettuccine, ravioli, rigatoni, ferrari, lamborghini, bucatini, lasagna. Звісно, вам не обов'язково вже їхати в найближчий торговий центр і хизуватися цими знаннями. В Україні вас просто можуть не зрозуміти. Зате на шопінгу в Америці ви їх оціните. Зізнавайтеся, що ви почули нового? Чи хочете дізнатися про ще якісь бренди, які соромитеся вимовляти вголос? Залишайте, будь ласка, їхні назви у коментарях. До зустрічі!